Друзья, рады знакомству с вами. Фактически, я вже вас знаю, ви ще бачив ваші анкети, які ви заповняли. Багато є директорів, багато людей, які дотичні до ораторства, можливо сказати, кожного дня ви спілкуєтесь, так? Вже є оратором, коли ви співаєте більше, ніж трьома людьми, як мінімум, так? Потрібно є оратором, і ви це мали в практиці в самому житті. Тому зараз я буду розказувати той контент, ті техніки, які ви вже десь чули. Кожен з вас їх вже чув. І кожен з нас знає, що комунікація, вона може бути гострою, як лезо, а може бути солодкою, як має. І дякуючи пані Ірині, які ще отримали інформацію, що комунікація буває в нас різною. Вона нам відкрила душу, тобто внутрішній стан, який має бути в нас всередині, щоб ми були хорошим оратором та спікером. Я скажу, що цей тренінг, ці техніки, які будуть тут, вони можуть бути і небезпечними для вас. Тому будьте готові, якщо ви будете їх використовувати в своєму житті, це може помінятися кардинально. Цей курс, який зараз я веду за годину часу, у мене люди проходять в онлайн-форматі впродовж 7 днів. Я вам дам ці техніки коротко і максимально візуалізую, тому що наш мозок, ви знаєте, він дуже класний. Все запам'ятовує картинками. Нам треба уявити, як все відбувається, як ми це можемо пощупати, так, відчути. Заяковити психолог, називає дякі. Знаєш, ти якоїсь психолог? Це коли у вас якась певна дія, певна ситуація, пов'язана з музикою і смаковим рецептором. Пригадуєте? Тоді ви їстеєте яблуко, ви собі зразу згадуєте кожен різну картинку. Хто я такий, так? Ну, я коли приходжу до якогось тренера, у мене запитання. Ну, хто цей хлопець, так? У вас я знаю, тому я хотів би представитись коротко. Ну, чим я займаюся, мені хобі, так? Перше, пройдусь по контенту. У вас цікавий контент, який буде. Це комунікація всередині і методи ефективного спілкування. Тобто ці техніки, які будемо використовувати, їх буде всього 7-8 подарунков. Так. Перевір, ну, навик в комунікацію, це просто є один з маленьких нагород, які мені дала компанія BeerStar, також компанія FreshTel. Можливо, ви чули, це є комунікативні компанії. Там дуже багато роботи з комунікацією, можна сказати, по 200 клієнтів обслуговувати було потрібно в день. Саме в спілкуванні. І більше їм треба було щось попродати. Що успішно вдавалося робити і отримав такі маленькі приємні винагороди квартального звіту. Ну, то, що комунікація була адаптована. Ті техніки, які буду вам зараз розповідати, вони були саме цих знаків. Рухаємось далі. Став підприємцем. Я був на роботі, працював, багато продавав, втілював комунікацію, після чого почав думати, можливо, як спробувати самому. І після чого все це почало закручуватися. Почалася саме підприємницька діяльність, яка почала перевіряти по-серйозному навики комунікації, які я почав адаптовувати ще на роботі. Тому що хто знає, продавати себе там як бренд, чи продавати, наприклад, свої продукти, набагато важче, ніж продавати продукти інших компаній чи корпорацій. Хто продає свої продукти? Підніміть, будь ласка, руку. А хто продає продукти сторонніх компаній? Скажіть мені, а хто зараз буде виступати найближчі місяці часу? Перед аудиторією більше 20 людей. Супер. Одна з моїх книг — це мотиваційна книга, обережно ці книги можуть бути розбагатша, вона популярна в Західній Україні. Там вона сформувала вже рівень бестселеру саме українського ринку, поки не в Європі, але в того розтягнення. Є також цільова книга, яка також набирає обертів по інвестиціях. Ну, там про комунікацію нічого немає, тому не буду про неї говорити. Далі, от, бачите, захопився комунікацією, почав втілювати судами з психологами. Знаєте, що психологи, вони досить чудові люди. Вони багато чого знають, вони володіють великою кількістю інформації, але це треба було якось фіксувати вкоротку. І ми створили разом з психологами центром Живана, Західної України, це великий психологічний центр. Там було залучено близько 70 людей, які працювали на другий початок з НОПРО, яка пришвидшує втілення тих технік, які будуть сьогодні давати, деяких разів життя. Тому що ви знаєте, ті техніки ви отримали, завтра ви можете ще трошки про них згадати, на наступний день ви їх забуваєте. Якщо ви їх не будете що робити? Застосовувати. Правильно. Чудово. Познайомитися зі мною трошки? Достатньо чи ще щось розповісти? Достатньо. А потім став спікером. Випадковість, правда. Ось, так. Добре. Скажіть мені, будь ласка, що для вас комунікація? Але чесно. Без Вікіпедії.
Обмін інформацією, чудесно. Спілкування. Взаємодія. Наложення контактів. З людьми. Дивіться, є такий підтип комунікації, так? Всі ми знаємо, що можна спілкуватися письмово, усно або розмову. Сьогодні я роблю наголос тільки на розмову. Тому хто прийшов послухати про письмову чи усну, ви отримаєте інформацію, яку можна застосовувати, але в мене буде для цього. Вона буде для розмови. Фіксіальники, які будуть для того, щоб ви спілкувалися більш комфортніше. Скажіть, будь ласка, хто хоч раз потрапляв в ситуацію, коли ви спілкуєтеся з людиною і відчуваєте, ну, можна було краще щось сказати, навіщо оце вляпнув, навіщо оце, і це. І потім вже ліє відходити собі, але я міг сказати отак, і це було набагато крутіше. Коли була така ситуація? І є момент, який може, те, що ми навчати результаті, змінити оці ситуації вже допустити. Тому що коли ви переведете навик, ті техніки, які будуть тут, ви зможете адаптовувати своє спілкування до будь-якої людини. О, до речі, що таке маніпуляція для вас? Плив. Ще? Комунікація. Частково, так. Розуміння своїх цілей. Своїх цілей, точно. Своїх цілей, залежно. Проте слово, своїх цілей. Ще? Використання. Маніпуляція. Маніпуляція — це ми, коли хочемо щось зробити і залучаємо до того іншу людину, в принципі, коли вона не має сильного до цього інтересу. Правильно? Ну так нам говорять всі інтернет-ресурси, яким ми звертаємось, навіть Google, Wikipedia і всі інші ресурси, яким ми можемо довіряти. А що таке інтенсивне спілкування? Як ви думаєте? Мені важливо почути вас. Певні правила. Чудово, близько, ще. Чітко поставлена річ, можливо, без слов паразита, в виді нав'язування каких-то своїх стереотипів. Уважение менталитета другого человека. Может, таке. Чудово сказано. Таке, от дивіться, якщо поєднати ці два моменти, так? Відсутня якась пряма маніпуляція. Піднести вигоду іншого, правда? Тоді ми автоматично відключаємо маніпуляцію. Багато людей дуже бояться маніпуляції, так? Але ми, як маніпули, кожен маніпулюємо в день як мінімум раз, два, три. От захотілося вам таке погуляти, що ви робите? Ну, самому якось гуляти по центру міста, яким в якому вже проживаєте 25-30 років, так? Не цей ефект. І ви робите дзвінок. Другу. А друг в цей момент мав щось інше, правда? Ну, які може бути в нього роботи. Або дивився серіал, якийсь ви його перекладали. Або він займався над якоюсь там великою справою, яка змінить світ і зробить найбільш екологічно чисто. Ви його віддаваєте від цих справ і залучаєте до себе. Що це означає? Маніпуляція. Давайте подумаємо так, якщо б ви не маніпулювали людиною, не маніпулювали взагалі, ви позвонили товариш, щоб він з вами зустрівся у центрі міста. У центрі. Так? І ви стоїте, і він стоїть. Які дії один до одного очікуємо? Привітання. Привітання. Ще? Куди пойдемо? Куди пойдемо? Ми очікуємо спілкування. Якщо чесно, ми хочемо йому вернутися, типу, хоче нам. Ну, десь воно є. Тут може бути рівновага. Але якщо ви прийдете і скажете все, я не маніпулюю, і будете мовчати, скільки часу буде відбуватися цей ваш діалог? Як ви думаєте? Не дуже. Якщо товариш вас, ну, просто дуже вірний, ще або меланхолік, то можливо 15 хвилин. Якщо холерик, тоді він просто побажає багато добра вашої дії і піде. А таким чином маніпуляція, вона може бути двоякою. Якщо ми вийдемо на рівень рівноваги, тоді ми відчуваємо себе комфортно. Ми розповідаємо щось людям, вони розповідають щось нам, тобто формується така своєрідна гігієна. І хочу почати з першої техніки, яку ми всі знаємо. Всі знають, не говори не. Це погано говорити не, правда? Вони воно вкусуюче. І так люди цього не розуміють. А чому ми деколи використовуємо все-таки це не? А потім дивуємось, блін, я ж це знав чи знала? Але використовую, і воно десь справді працює проти мене. Є два не. Є позитивне і негативне не. Поки я цього не зрозумів, я лякався дуже багато разів в болото.
Я любив подавати, і оці винагороди, які ви бачили, це в Київстані по західному регіону. Ну, вони додали мені імпульсу того, щоб ще краще їх вивчити. І я тепер знаю не просто негативний, а ще й позитивний. Це буде друга техніка, з якою я вам з вами поділюсь. Що таке саме негативне «не»? Давайте подумаємо. Коли «не» може бути негативним? Могу заперечити думку. Чудово. Ще? Очікувати іншої людини. Очікувати. Клас. Прикольно. От реально прикольно, тому що результат, в принципі, який формується, ми, наш мозок, так? І ми бачимо світ як? Картинка. Коли ви щось хочете людині донести, пояснити, що формується? Яблуко. Так? Ви уявляєте яблуко в собі. Ви вже зразу картинку його бачите, можете кожен уявляє свій по-різному. Хтось зелений, хтось червоний, немає значення. Маленькі, великі. Кожного воно уявляється по-своєму, але цей фрукт ви собі виявляєте. І коли ви в людині, не стій на драбині, так? Людина може побачити себе в картинці, як вона стоїть на драбині. Так? Уявіть собі, ситуація. Людина стоїть на драбині. Ви кажете, не стій на драбині. Як наш мозок може уявити, що вона там не стоїть? От з тої точки зору, візьмемо трошки глибше в психологію, так? Зануримося. Це важко зробити нашому мозку, і тому більшість випадків, коли ви кажете людині, не кидай, не роби це, не лізь туди, воно все формується навпаки. Тому що уявити себе, коли ви щось не робите, трошки важко. Як можна замінити те, щоб ви відчували позитивно? Бо я хочу сьогодні дати той контент швиденько вам, щоб впродовж години ви вийшли тут всіма сім технік і адаптовували вже з сьогоднішнього дня, як мінімум. У вас буде завдання сьогодні одній людині зробити хороше, ну так, буде читати техніка. Ви тема домашнього знання. Готові? Супер. Не готові? Хто не готовий? Готові, так? Супер. Давайте так. Як можна замінити негативне не, щоб людина нас зрозуміла? Тому що коли ви говорите людині, не сміти, не сміти, не сміти, маємо слово сміти, правда? Альтернативу дати. Маніпулювати. Є два методи, які можна сказати. Є метод диктатури. Що це означає? Коли ми маємо вплив на людину прямий, скажіть мені, будь ласка. Коли ми їй платимо гроші. Коли в мене, наприклад, є працівник, я йому кажу, дивись, припини це робити. Ну, тобто, без використання мене. Так? Припини робити там. Припини їсти на ліжку. Або припини їсти на робочому столі. Не їж на робочому столі, а припини. Ну тобто, це буде диктаторське, це буде сприймати на житті, коли людина відчуває трошки вашу силу фінансу, наприклад. Або ви авторитетно, батьки це можуть собі використовувати проти дітей. А як робити, щоб це було м'якше? Тому що диктатуру більшість людей як сприймає? На моє ефо став. Та ще й про тебе, отак. Ну, ти даєш, і починається агресія, конфлікт, все. Це вже не залежить. Як зробити? Порадити. Мені не подобається там, будь ласка, коротка. Я скажу, що цей момент, другий варіант, він потребує більше уваги вашого мозку. І треба заморочитися, чесно скажу. Щоб подумати речі, які ви підняли цінність людини, і побачила, що ви навпаки турбуєте, що він це не робив, з благи для нього навіть. Наприклад, дружина постійно їсть за ліжком. А ось це за ліжком. Або на ліжку, так? Давайте так, ну, Карина, яка, ну, дружина переважно не їсть, так? А чоловік постійно їсть на ліжку. А дружина це рятує, тому що вона потім нілю з пилососом постійно все там прибирає, знаходить багато цінних хімічних речовин. Тому ви хочете сказати чоловікові, що він більше цього не робив. Як подумати, щоб це було м'якше? Без диктатури. І без використання ним. Не готувати місце. Це не диктатура. Це репресія. Супер. Можна виявити цінність людини, і чому саме для людини цінно, наприклад, буде на місці. Якщо людина займається спортом, ви можете виявити, що в цей момент, коли людина лежачи, вживає їду, вона не так перетравлюється ефективно. І можете цим самим чином прийти до неї сказати, я поважаю тебе, поважаю твою думку, мені подобається те, що ти постійно займаєшся спортом. І є одна розмова для тебе. Я хочу показати тобі те, що я недавно прочитала, що прочитав. І дати на якусь авторитетну публікацію. Таким чином ви не говорите ім'я, ви не кажете диктатуру, ви не поринаєте в конфлікт,
ви просто їй даєте можливість подумати над цим м'якше. Тобто подивитись, витягнути його цінність, думаю, ну справді, якщо я займаюся спортом, він прочитає цю інформацію, що це буде шкодити йому, а для нього це не важливо. Я тут до прикладу кажу, кожна людина свої цінності, і ви можете їх знайти. Ви не зможете їх знайти, коли ви захочете над цим задуматися. Повірте. Люба та штука, яка вам не подобається, яка просто приносить вам масу агресії, її можна виправити. А над цим треба трошки попрацювати. Щоб замінити це не, ви можете робити багато вправ, багато технік. Найкраще це отримати форма, коли управління інструктор, до речі, має під собою підлеглих. А фрілансерів? Супер. Ви можете використовувати це м'яко. Ну, там легко. Зроби це, перероби це. Без частки не. Тому що, коли ви будете говорити нещастя, то нещастя буде таке, що так буде вдаватися, а ти не в ту сторону, що вам сказати. Позитивне не. Що відбувається далі? Як можна використовувати не в позитивній формі? Давайте подумаємо. Хто скаже хоча б один варіант, як... Дуже класно можна навести приклад, якщо люди працюють. Ось директор. І приходить супервізор давати звітність до співробітників, так? Що відбувається? Переважно. Так, цей план зірвав, цей приніс нам збиток, цей приніс це і це. Які картинки формуються в голові цього шефа? Зірвав, збиток, дохід просів. І тоді починається агресивний підхід. Ну тобто агресія, виникає конфлікт, всі збираються, збори і тому подібні штуки. Як цього уникнути? І зробити це позитивно. Знову ж таки, не можна використати в цій формі. Ви якби говорите, комунікуєте з людиною, доносите інформацію. Він не приніс нам більше доходу. Якщо шефу доносить супервізор інформацію, наприклад, про Петра. Так? Петро приніс нам не стільки, скільки очікували. Приніс нам збитки, воно буде посючим. Не більше, ніж в минулому місяці. Не більше, ніж в минулому місяці. Невиконаний план. Тобто ці фрази можна використовувати для того, щоб пом'якшити відчуття. І ви можете поспостерігати. Тобто для цього проводилось багато дослідів, які показували, що це сприяє пом'якшенню, як мінімум. А уникнення конфліктів – це основа. Тому що конфлікт, що робиться? Піднімається его дуже високо, поки до стелі не доходить, і тоді йде ось магнітний. В кого конфлікти, дуже-дуже агресивні конфлікти, вирішувалися буквально з декілька хвилин. Є великі випадки у вас? А щоб зробити, наприклад, зменшення конфліктів, можна просто трішки-трішки ввести в навик ці техніки позитивно-негативно-не. Супер, 15 хвилин, дві техніки. Круто, ми як змагання. Далі, золоте запитання. Кожен з нас може задати запитання. Знову ж таки, є позитивне і є негативне запитання. Що можна віднести до позитивного запитання, його називають золотим? Як ви думаєте, що може бути, от, коли людина щось запитує, що може бути позитивним і негативним в цей момент? Знову ж таки, згадуємо про картинки, які формуються в нашій голові. Реакція. Реакція, чудово. Запитувати про негативний досвід, про позитивний досвід, в житті цієї людини, про її роботу, про її досвід роботи, який був позитивним. Що ви вмієте? Що ви вмієте? Що ви зробили? Якщо брати негативне? Негативне запитання. Чого ви уникли? Як більшість жінок можуть задавати запитання своєму чоловіку чи просто хлопцю, так, з мамою так передяма на стосунки. Як здається запитання? Правильно. Ситуацію, нужна ситуацію. Какую-то ситуацію. Наприклад, ситуація, коли не відчуває багато уваги. Чим ти зайнят? Чому ти не любиш там? Ну, чому, наприклад, ти мене менше любиш там, чим свою сестру чи маму? Машину. Коли постійно все здається, запитання чоловіку, які в нього виникають асоціації. Що він починає думати? Мозок автоматично, коли отримує запитання, він має на нього відповідати. Кожної людини. От коли вам приходить таке запитання, відповідає сформується, знає, під свідомому рівні. І що відбувається? Чоловік собі підсвідомив, а чого це я так? Справді, її люблю більше, це магнач, ну, мама в мене
готує смачніше, так? І починає вже думати переваги. Це вже виникає трошки перехил. Як тобі зробити так, щоб запитання були позитивними? Як зробити цей маленький переворот? Хто б каже? Ну не спрашивать, а предлагать как бы как в форме вопроса. А ты не хотел бы там? Просто на самом деле, извини, когда задается такой вопрос женщине и мужчине, то у тебя не мысль как мама там любовь, а первая тревога. Тревога, сейчас будет серьезный разговор. Ну правда, да, есть такая штука? Яке можно задать запитание до того, когда дружина дивиться и хоче, щоб було більше того позитиву в неї в житті. Запропонувати. Футбол ми не виглядає. Супер. А можна дати якісь пропозиції, можна просто запитатися. Золоте запитання полягає в тому, а чому ти мене так сильно любиш, так? Чому ти зі мною разом? І тоді буде... Що хуже? формируется, если привык на кого-то вину перекладывать, вот ищешь этот путь, и он негативный, как обычно. Да. И когда, например, спілкуешься в колі людей, які постійно в негативі, ти також поглинаєшся в це. Тобто починається таке, що ви починаєте мірятися, в кого якась більша проблема, знаєте, пішов тренд. Тобто, от тут проблема такий, а тут такий, а ні, в мене більший. І тут всі перекривають проблеми, так? О, це вже я пішов заходити до голови психології. Зараз от золоте запитання. Скажіть, будь ласка, що ви відчули в цій техніці? Де можна її використовувати найкраще? В якій сфері життя? У спілкуванні буде. У спілкуванні. Хто готовий задати золоте запитання сьогодні? Після того тренінгу, для того, щоб перевести це навик. Тому що те, що ви зараз почули, ми звізуалізували картинку, це ще лише капелька роботи. Ну, тобто, є ще маса кроків, які треба проводити в навик. Хто готовий? Вам? Ні, просто зробіться вдома. Давайте так, ви можете це зробити, можете не зробити. Якщо ви вважаєте, що вам це буде потрібно, ви хочете це вносити в своє життя, то проводьте це на аукціоні, туди раз її використати. Можете записатися на наш використання, так ніколи один раз сьогодні. А ми рухаємось далі. Що таке щаслива похвала? Було таке, когось хвалили постійно, так? Кажуть, ну ти класний, а, супер. Відчуваєте? Вот как люди не реагуют на такую похвалу? В таком тоне непонятно. Видимо, тоже что-то хотят, комплимент как. Дякую, было смачно. Как вы относитесь до таких комплиментов, до таких похвал? Позитивно. Этикет. Позитивно. Настрій піднімається ще. А іноді не вірш, що людина вічлива просто і... Головне, щоб це щиро відчувалося. А не повезти хворіше, і каже, що дуже класно виглядає. Якщо брати щасливу похвалу, вона формується з порівняння. Було таке, що вам говорять хтось комплімент, ви кажете, от справді не щиро. Так, ви відчули, ну сказав сумне, що ви постійно це говорять, вже якось відповілося. І немає якогось такого, щоб... взяли і віднесло, щоб хотіли ще більше це робити. Тоді ми створюємо щасливу похвалу. Щаслива похвала, вона формується в порівнянні. Наприклад, що таке порівняння? Коли ви з людиною комунікуєте, спілкуєтесь, як можна її похвалити так, щоб піднести її? Але правдиво, ну тобто чесно говорити зсередини, те, що ви подумали, а не сказати просто було смачно, а піднести так, щоб це було в порівнянні, і людина сказала, вау, я крутіше за цю чи за цю людину. Як це можна адаптувати? Наприклад, хтось вам смачно зготував, вам це сподобалось. Замість того, щоб сказати, це було смачно, що ми можемо зараз додати?
Кого? Близько? Навчить. Я ніколи такого ще не знаєш. Да. А як у тебе так вийшло, або як це робити? Попроси. Як тобі вдалося? Тобто запитання активатор. Це дуже чудово, коли ви похвалите людину запитанням. Це просто безмежно. Ви запитуєте, а як тобі вдалося? А ти це якийсь новий рецепт у тебе, так? І оці запитання вони активовують. Чим більше буде у вас таких запитань, тим більше люди будуть вам усміхатись, як ви думаєте. Тому що людині, блін, та не просто сказала, що це смачно. Чи він не просто сказав, що це смачно? Що я це гарно зробив? Вони ж зацікавило, як, чому? Значить, я комусь потрібен, потрібна на цьому, на цій планеті. Або просто порівняємо. Ось знаєш, я коштував багато страв, навіть був останній там Грушевського любові. Але твоя страва на цьому рівні, готова, як ти це зробив, так? Це відчувається, але це має бути щиро. Ви справді, якщо це з'їли, вам це сподобалось, і ви віддаєте щиро, що буде запитанням, це просто буде та похвала, яка нікому не забудеться. А люди такі, як ми вже є, що ми любимо про нас хвалять. А коли це щиро, що запитаннями, як та вовами, ми хочемо з тим людьми бути постійно. А чому ми хочемо з ним бути постійно? Тому що ми необхідні. Тому що? Нам приємно від неї отримувати компліменти, приємно з нею бути, вона піднімає ще цінність. Отрабатувати техніки общення. Значимості. Сторі продавець, я так розумію, було тільки три продавці, так? Ця техніка є актуальна для тих, хто є в продажах. Підняття важливості. Хто хоч раз піднімав важливість якоїсь продукції для того, щоб її продати? Але чесно. Будемо зараз говорити про природні підняття важливості. Як можна підняти важливість якогось продукту, щоб він став ціннішим в очах іншої людини? Правда, про проблеми, які будуть без цього робити. Чудово, є так. Близько ще. Переваги. Переваги. Ми можемо просто запропонувати людині якийсь продукт, а можемо виділити як мінімум її три переваги для людини. Тобто є три цінності, які виділяють на фоні інших продуктів. Оце якраз буде підняття цієї важливості. Коли ви виділите трьома пунктами цей продукт. Давайте подумаємо. Давайте любий продукт. Назвіть зали, любий продукт. Молоко. Наприклад, ви бачите пачку молока, так? Давайте візьмемо літро. І бачите інший продукт. Коли ви пропонуєте людині це молоко, ви можете сказати їй, які переваги. Перше, ви берете, дивитесь, порівнюєте всі продукти, і що тут є такого інноваційного в цьому. Навіть якщо це є упаковка. Ну, більшість продуктів, вони відрізняються упаковкою, правда? Ще чим можна відрізнятися? Вмістом. Якістю. Ви знаходите ці три пункти, і їх виводите для людини. Три пункти. Більше не потрібно. І ви побачите, як воно починає зростати. Тобто зростати те, що ваші продажі будуть підійматися. Оскільки у нас продавців мало, я сподіваюся, що ця техніка, вона не є зараз такою актуальною для вас, вона просто її, в принципі, застосовувати не варіант. Тому рухаємось далі. До речі, вислухай техніка. Кожен з нас любить багато що про себе розповідати. Я починав на початку вебінару доносити цю інформацію, і ви тепер її знаєте. А чому нам важливо використовувати техніку вислухи в своєму житті? Як думаєте, які позитивні моменти принесе вона? Людина починає довіряти. Ще. Це для кого? Для того, хто слухає, чи для того, хто слухає? Ви вислуховуєте, і ви яку отримаєте з цього вироку? Я можу запитувати людину, не знати її в обладнання, наприклад, якщо я хочу щось. Есть такое мнение, ты лучший собеседник, когда ты можешь выслушать оппонента до конца. Любому человеку о себе очень нравится рассказывать, он может это делать бесконечно, и ты этим воспользуешься. Ну и потом, как будто ты развиваешь у него чувство долга этим, и отвечаешь, получается манипуляция без... Ну и выслухать, да? Два в одном. Можно сделать так, можно сделать... Можна зробити один маленький момент, це 5 секунд паузи. Коли людина щось вам розповідає, ми пробуємо зразу сказати їй щось взагалі. Ми хочемо відмагнітити зразу. Було таке, що ви спілкуєтесь з людиною, вже думка прийшла, вона вже готова, і ну давай же, та договорив же це. Ну, договорила, супер, ні, не договорила, о, ще треба чекати. І ви хочете вставити, і не вдається.
це викликає дискомфорт, тому що людині важливо, коли ви слухаєте. А коли людина вас чує і ви людину чуєте, вона бачить справді, що ви її вислуховуєте до кінця, тоді ви можете розраховувати, що вона вас вислухає, ви з нею можете побудувати тісну співпрацю чи просто тісні стосунки. 5 секунд можете записати собі це правило, 5 секунд. 5 секунд вам дається на те, щоб почекати завершення останнього слова від людини. Якщо людина 5 секунд промовчала, ви можете продовжувати вже говорити 6 секунд. А якщо людина зупиняється? Якщо людина зупиняється? Що робити в такій ситуації? Є випадки такі. Це можна спостерігати дуже сильно за сангвініками, інше за колегами сильніше. Варіанти тільки два. Либо слушать до конца, либо резко перевести тему. Або задати запитання. Задати запитання, либо назвати дорослого, як я вам цікаво. Людина вам щось розповідає. І ви, так, точно? А дивись, а якщо, наприклад, там воно би спрацювало, чи якось в такому діапазоні, а ти там не була, а тут може... От, от таким запитанням ви можете перенаправити дорослого, як я буду цікаво. Тому що, чому час починається довго? Тому що вам стає не цікаво. Тому запишіть собі справді 5 секунд – це те правило, яке ви будете використовувати і бачите, як ваші відносини стають міцнішими з людьми. Техніка слайд. Дивіться. Ми часто, коли спілкуємось, використовуємо «але». Було таке, що ви щось пропонуєте людині. Вона каже, ну я тебе розумію, але як ви реагуєте на це? Краще, ніж коли тобі зразу кажуть, ти ідіот. Це набагато краще, але все рівно є болюче. Бо це але, я такий, ну, це круто, тільки я не так думаю. Коли людина за мене погоджується, тут вже виникає дисонанс. Як чинити в такому випадку? Як замінити це але? Хто знає? І. Ви так? Супер. Як можна додати і в це? Ну, наприклад. Ну давайте, я не залежу. Я з вами погоджуюсь, але. Ваша думка дуже цікава і я думаю, що. Слід відмітити. Нам можливо зараз це відчути. Давайте декілька речей пройдемо, тому що цю техніку треба засвоїти якомога швидше. Ми часто використовуємо але, і воно дуже сильно ріже вухо. І ви коли навіть кажете людині але. Ви можете послідкувати, як людина починає реагувати на вас і казати зразу якусь інформацію в захист. Вона починає висловлюватись, себе захищати, захищати свою думку. Якщо будете додавати сам «і», цих ситуацій буде набагато менше. Я не кажу, що ви будете в всіх техніках отримувати 100% результат. Це не чарівна кнопка, яку взяли, натиснули, все вас стало круто. Все спілкування класно, конфліктів немає, це тільки їх пом'якшить. Але й цьому треба дати увагу, так? От ви чули, зараз я сказав, але цьому треба дати увагу. Це але сприймається чому м'яко для вас? Тому що я сам собі, як ще заперечував, а коли б я вам заперечував, то важливо додати «і». Давайте візьмемо три речі, де ми додавимо «і», ви почуєте, як воно м'яко звучить. Давай ми з тобою будемо в діалозі, а ви поспостерігаєте, добре? Помовились? Ну, скажи мені якусь теорію, яку ти вважаєш вірною. Наприклад, в цьому залі холодно, так? Да, в цьому залі дуже холодно. Я з тобою погоджуюсь, але тут класний дизайн. Так. А тепер, як можна зробити з часткою «і»? Я підтримую, тут холодно, і саме тому хочу доповнити, що якби не дизайн... То було б ще холодніше. Це сприймалося набагато гірше, так? Тобто я з тобою погодився і трошки зменшив важливість. Тепер, що відчувалося м'якше? Перше речення чи друге? Друге. Давайте ще раз. Ще раз. Давайте зусаду, що ми зараз, скажемо, вийшли тут підставні, нас формували пару речень. Знають, що вони працюють. Давайте, пишіть тебе. Тембр стилі, що важен, так? Коли ти говориш «но». Вам це пропозиція? Да. Так. А якби ситуацію не зал, ми подумаєш зал, а ситуація, коли йдеться суб'єктивно про почуття, про про молоко. Давайте, скажіть мені якусь ситуацію, а ми зараз її переведемо на «і» і подивимося, що м'якше звучить. Ну, як ви відчуваєте, вам прийшла якась думка чи що? Давай підемо сьогодні з тобою в кіно. А ти не можеш? Ну ти ж не можеш, ти ж на роботі. Хорошо, пойдемо
ще раз просто це запитання, що тебе, ну, не запитання, а пропозиція. Це вже пропозиція, так? А давайте візьмемо. А ми можемо сходити сьогодні в кіно? Заперечення. Добре, давайте тоді, от ви кажете мені, чи можемо сходити, а я не можу, наприклад. Так. Добре, я говорю зараз, але ви реагуєте. Саме кіно я люблю, але не сьогодні. Не сьогодні. Ми сходимо спробувати це кіно, так? Знову ж таки, я люблю це кіно. І хочу сказати, що... І ми обов'язково підемо задалі. І ми обов'язково сходимо наступного разу. Можна додати таким оформленням. Тут немає такого шаблону, який ви взяли і підставили. Тут треба формувати, а це наш мозок найбільше любить, тому що креатив, треба подумати, заморочитися. Але якщо ви передаєте це в навик, у вас буде виходити так, синтактично і легко. Тому що це йде атака. Тобто людина вам пропонує щось, це її інтерес. Якщо ви не хочете це робити, вам треба знати, як цим захиститись. Що вас захистить, якщо не техніка, яку ви адаптуєте? А чого техніка називається спарт? Це саме те, що потрібно переводити її в навик. Тому що коли ви будете спілкуватися з людьми, ви все будете часто говорити але. Як формується дорога? Давайте згадаємо, панель, як формується дорога. Спочатку там прийшли люди, було Бога, так? Вони протоптали траву. На наступну прийшла осінь, зима, весну починає та дорога, якщо люди до неї не ходять, далі процвітає травма. Травма, які там росли. Дорога розформовується. Чому асфальт? Тому що потрібно перевести її в асфальт. Коли ви протоптали, починаєте наносити каміння, потім починаєте заносити туди асфальт, і все починає формуватися у вас. Тобто ви починаєте це говорити підсвідомо рівні. Це є сила. Знаєте, хто водить автівку? Водите, так? Хто думає про це, як ви її водите? Ви їдете, ви можете навіть курити по телефону, інколи пити каву, я бачу, ніякі ще й курити в момент. Нігті малювати, так. Порішувати важливі справи, бізнес. Тобто це вже перевели в навик, ваш мозок сам підсвідомо всім керує. Тоді собі, ми зараз тут з вами, ми з психологом тут зараз співпрацюємо, ми звертаємо це увагу. Ми тут спілкуємось, говоримо, а наш організм робить тисячі функцій, які не під нашим контролем. Він забезпечує крові всі кінцівки, він обновлює клітини, він відносить старі клітини, він перетравлює ту їжу, яку ви з'їли, він просто все контролює. А ми зараз просто насолоджуємося якимось приводом інформації до нас. Чудово. Відповів наше запитання, чому асфальт? Якщо переведете це навик, тому що це, але поміняти на її здається просто. Коли ви будете спостерігати за своєю мовою, за своєю поведінкою з людьми, ви відчуєте, наскільки це важко. І тому ми будемо займатися. Чому? Ви правда ж? Ні. Але якщо Павли, я вам запропонувала, чому ви не читаєте, що ви сказали? Якщо би я курив, так. Якщо би я палив, то мені запропонував. Так. Я відношу свій таймер до курців. Саме тому я хочу, щоб в мене... І саме тому я підтримую здоровий спосіб життя. Ну, давайте ще раз. Ні, ви палите, а я хочу, щоб ви не палили. Це задача цельстої, так? Да, я питаю, чому ви не кидаєте, не покинете цю звичку? Давайте сформуємо питання. Наприклад, що ви кажете мені, щоб я кинув палити? Так. Тобто, візьми кінь палити? Так. Я можу сказати просто? Я буду... Я не я можу, спортом. Я не можу. Так? Чому? От якраз не то потрібно. Ні, так я ж... Я займаюся спортом, і саме тому паління відноситься до тих звичок, які мені... Навпаки, навпаки, я думала про те, що ви не просто кажете, що ви да, зараз це не зробите, але через пару днів або місяців ви обов'язково це зробите. Йде мова про те, що ви кажете про те, що ви ніколи цього не зробите. Але ви зараз запропонували від фільму, але ви знаєте, що ви туди не палите, але ні, ви не збираєте. Вас хочуть переконати, що не треба. Мені легше зробити так, щоб мене переконати, щоб я переконав вас, що куяння, воно є з Богу, тому що я кинув палити. Зараз мені сформувати те, щоб я, наприклад, палив і ще захистив себе подальше. Ну, так само людина, наприклад, вас запропонувала, але ви туди не збираєтесь. Якщо давайте запитання до залу, так? Якщо говорить, наприклад, вам, що ви палите, дуже влучне запитання. Якщо ви говорите вам, що ви палите,
як тобі себе захистити найкраще? Всіх технік, які ми тільки що перелічили. Кажуть, що ви палите, і це погано, але ви маєте кинути палити. І всі це знають. І як це кидати? Як можна... Яку техніку можна використати в цей момент? Але я можу зараз те, що ми засвоїли. Давай про це завтра поговоримо. Це вже було. Є моменти, які зараз мене відштовхують від цього. Я палю, але я постійно намагаюсь кинути, да, цю звичку. І всі розуміють, що це тяжко. У мене є просто люди, які приходять до мене, тому що, ну, питаються, просто, ну, я мотиватор сам по собі, і вони мені приходять, кажуть, як кинути палити. Я перше питання, я їм задаю, навіщо тобі це? Навіщо тобі кинути палити? Як думаєте, що вони відповідають? Дора. А навіщо ви це запитуєте? Найбільше вона говорить, що хочу повернути ту форму тіла, яка була, я хочу відчувати себе так, як я відчував раніше. І я кажу, зрозумійте одну штуку, що так палити, кинути дуже важко. Тут потрібно щось більше, бо, як правило, ті люди, які кидали палити, вони починали палити знову. Найкраще, що допомагає, це декларація. Ну, якщо можна десь там зробити, знаєте? У вас, напевно, ви з'явилися питання з колінами, так? Є декларація. Коли людина публічно декларує те, що вона кине палити, але тоді треба і зрозуміти цінність того, чому вона це кидає. Це також відповідає на те, що людина кидає палити. Декларація, знаєте, що таке? Ну, я постійно, візьму це пишу. Далі я перестаю. Палити, якщо ні, я даю свій айфон щось. От тоді людина починає задумуватися, тоді дії починають бути серйозними. Це є мотивація, яка, якщо людина, наприклад, має 5 айфонів, то вже не сильна мотивація. Якщо в неї один айфон, і вона собі це поставить, то вона не палить. Або вона не дуже чесна. Вам найкраще не буде техніка, якщо людина донести інформацію, на те, ми говорили, не їж на дивані. Все було в села. І фіаско. Всі те, які всі. Які в різних. Давайте хоч одну скажіть. Розберемо її, деталізуємо. Ну і здоровий, і інформація цікава, наукова, і залякування. Залякування? Не знімається! Хто вас палить? Давайте, якщо ми вже взяли, то ми почали. З чоловік вас палить? Супер. Що відбувається? Це мали. А ви не палите? Ні. Добре, почні. Ви собі деталізуєте те, що є цінним для чоловіка, для те, що він у нього є авторитетом. І потім це виносите від нього назовні. І чим частіше це буде проявлятися, тим більше в нього буде переходити до цього плану, який ми палити. Бо якщо він не буде бачити цінності, не буде бачити заради чого це робити, це, як я говорив, буде просто круг. Тиждень не палить, далі знову починає. Напевно, такі ситуації були. Добре, що далі? Ага, тут техніка подарунок, я ж хочу. Колем 10, я думаю, це найцінне. Ви помічали те, що ми часто приділяємо увагу неслухняним. Поїдімо ситуацію. Дві людини, або дві дитини, так, з вами дітей. Один башкетує постійно, один сонечко кольдорами так оде. Спокійно, побавився, поскладав за собою. Один башкетує, бігає, щось розбиває. Що відбувається? Чому так? Вони побігали, ми приходимо, от у людини, от дитинка маленька, побігала, порозкидала, наскітила, а є чемна, слухняна, яка сидить, і ми приходимо, приділяємо увагу тій, яка наскітила, наскітувала. А ми люди любимо, коли не приділяють увагу. І виходить так, що ми нагороджуємо мінус. І коли людина неслухняна, чи зробить щось проти нашого там, слова, чи закону, так, їй приділяється більше уваги, чим тій людині, яка є слухняною.
Так само відчув право 90 до радості, так? Коли ви приділяєте увагу тим людям, які задають класні цінні запитання, піднімаєте постійно ці запитання. Хвалити, дякую, дуже круте запитання. Оце було просто класне запитання, так? Класна відповідь. Ви постійно комунікуєте, виводите аудиторію на цей рівень спілкування з вами. Якщо в сім'ї ви нагороджуєте постійно ту дитину, яка буде давати мінус, вона буде це саме робити в майбутньому. Це її формується звичка. Чому так? Хто підкаже, чому так? Чому ми свідомо використовуємо мінус і ще його хвалимо таким чином? А тій дитині, яка спокійна, ми рідко кажемо. Зараз про одну сім'ю говорите. Якщо в одній сім'ї одна дитина слухняна, а друга зовсім не слухняна, і обом приділяється однакова увага. І однакова похвала, і однакова там винагорода, або навпаки зауваження. Як ви поясните? Одні батьки, різні діти. І одна методика і техніка виховання двох дітей. Якщо брати одну дитину? Сказали, що якщо робити однією методикою, можна прийти до одного результату. Двоє дітей, де не застосовується однакова методика, але залишається. Один спокійний, другий той, який постійно вишкетує, щось робить. Чудово. Якщо взяти це все, коментувати зараз, я б дав порівняння, щоб ви побачили, є чемна і нечемна дитина. Відповідно, так само, коли у вас одна дитина, вона ж або чемна, або нечемна. І коли вона в чемному стані, ми її рідко винагороджуємо. Ні, двоє дітей, вони зовсім різні, але винагороджуються однаково. Двоє дітей з однієї ситуації. Коли у нас є дві дитини, да, одна щось робить добре, інша робить погано. Ті, що ви те, що вона робить погано, це нас постійно дратує. Тому і дитина, яка щось робить погано, вона таким чином намагається притягнути до себе увагу. І тому, якщо в нас виникає фактор, що це нас теж дратує, ми автоматично приділяємо увагу їй. Це не означає, що ми її там якось схвалюємо, але ми приділяємо їй увагу, що ми з нею спілкуємося і каже, чому ти не зробив те і те, я ж тебе просив там те і те зробити, ти цього не зробив, але дитині ми вже дали цю увагу. І вона відтягнула частину нашої, ну, нашого спілкування, да, щось там, ну, частину відтягнула на себе. Ви це маєте на увазі? Так, ви лише сказали, немає значення, скільки дітей. Тобто дві дитини. Дві дитини взяли для порівняння, щоб ви побачили різницю. Якщо одна дитина, і ви її будете в стані, коли вона буде, ну, кожна дитина, я просто сам не бачу, ще має тільки меншу сестру, бо я бачу, як вона виховувала і зростала. Вона отримала більше винагороди часу, уваги батьків, тоді, коли вона пошкетувала. А тоді, коли вона була слухняна, всім було добре, батьки дивляться телевізор. Ну так, чому присікувати до слухняної дитини? Дитину стати слухняною, якщо вона весь раз бешкетує, щось п'є і розкидує. Як би не було, в дитини є обмежена енергія. Так само, я просто це говорив про робітників, так само зараз передам робітників на класі, де якось керують. В неї є виснаження, і вона все рівно буде в стані спокою деякий час. І просто вам треба виділяти увагу, винагороджувати цей час. Все. Просто взяли, винагородили час, дали плюс там, де вам це вигідно. Бо коли вона чемна, в принципі, навіщо? Щось туди присуваєш. Але ж нам все одно треба її заохотити, щоб вона прибрала за собою. Або зробила те, що нам потрібно, так? Сіла там навчатися, щоб вона перестала робити те, що нас дратує. Як ми до цього перейдемо? Давайте я з вами ситуацію. Дитина що, вишкітує і розкидала сюди мусор, так? Так, розкидує мусор. Тоді заявляє увага, ти така, і починається конфлікт, так? Потім буде випадок, коли вона складеться з вами, або й без вас, самостійно, коли ви дали дасте якусь винагороду за це. Тобто ви стимулюєте її скласти. В цей момент ви її будете хвалити. В цей момент, коли ви будете спокійно, також будете її хвалити. Ні, питання як хвалити зараз. Ну, нам треба її стимулювати до того, щоб вона зробила те, що ми хочемо, так? Ну, вибачте, як дресують собачку. Собачка реклама і дали щось смачненьке. У мене є двоє дітей, які себе по-різному, наприклад, ведуть. От коли одна зробила там щось невлучно, а інша влучно. Я просто, наприклад, нас світила, я просто відкриваю двері їхню кімнату, кажу, наприклад, ти
зараз прибираєш, а ми з тою дитиною, яка вела себе чемно, йдемо в кіно. Винагорода. От і все. Але та дитина, яка вела себе нечемно, вона може щось почати робити, ну, на зло. Ще гірше, так. Ще гірше, так. Може, на той момент мені буде для того. Вона буде робити ще гірше. Є межа контроль, яку ви відчуваєте самостійно. Наприклад, якщо брається на вигляд робітників, коли два робітники роблять не те, що вам потрібно. Так? От вони вдвоє в хаосі. Як це тоді поводиться? Тоді ви маєте давати якісь управлінські наміри, і тоді хвалити, коли вони це виконують. Все. Цього буде достатньо. Просто вам треба навести її на право, те, що вона хоч раз придала сама. Так. Тобто питання в тому, що негативно повідомо мені ігнорувати? Типа там. Стоп. Стоп. От. Ніхто не буде ігнорувати негативно повідомо. Нормально засити якогось результату, правильно? Вам треба просто винагороджувати плюс. Але мінус, мінус, а мінус, мінус не виходить. Так, дивіться, давайте. Це касається вообще подчиненных в організації. Екстраполірувати на дітей не, ну, невозможно. Осторожно, да. Ростислав, давай от дітей мы... Где работают два сотрудника? Один, например, плодотвор, на которого похвалили и заплатили время. Второй, например, сидел там, я не знаю, в Одноклассниках ВКонтакте. Он ничего не получил. Вот и все? Да, и да. Или как? Когда он хорошо работает, благодарите его за это. Просто... Как он об этом узнает, если на него вообще не будет реагировать в то время, когда он что-то... Вот это, да, пытание. Вы плачете, ваш сегодня, а эти танчики, да. Вы на него не реагируете. Мы не мечаем от этого пытания? Ви просто винагороджуєте того, хто поруч. А тут просто приймати зарплату, його це влаштовує. Ви знімаєте його зарплату тому, хто робить плюси. Ви даєте йому відпустку, ви даєте йому подорож в однопарі. Ви нагороджуєте таким чином, щоб інший почав задумувати. А може ми його штрафуємо? Це директива. Це можна використовувати. Я вам кажу, як природньо використовувати техніки плюса, винагороди. Ми це часто забуваємо робити. Ми можемо придиратись до багатьох ситуацій, але техніка плюс-мінус, ви коли послідкуєте в своєму житті, часто ви нагороджуєте реакцію, там людина до вас негативно відноситься, що вам сказали, ви починаєте негативно також приділяти більше часу, говорити, спілкувати з нею в цей момент. А коли люди позитивні, спокійні, то вони дивляться на телевізор окремо, то ви нормально немало часу приділяєте. Це відбувається всюди. В більшості випадків. Ви маєте того, що все було нагороджено. Це теорія, але за практикою у вас не надто сложно йде. На практиці все ніяк. Навіть ви тільки що сказали, у вас немає дітей, а у нас, допустимо, вони є. Понимаем, что оно не действует. Так же само руководители, мне тяжело представить руководителя, который никак не реагирует на сотрудника, который ничего не делает. Ему нужен результат. Его просто сами уволили. Есть отчетный месяц, и системный администратор сделает выписку с монитора, кто чем занимался в рабочие часы. Потом... Вот. Вот, вот, вот. Но эта техника в креативном обществе сработает, там, где каждый человек, например, он знает, что от его результата зависит его заработная плата. Всех ситуаций не мая. В принципе, все знают, но все могут от этого увиливать. А, нет, тоже, да. Тут, дивіться, справа в том, навіть немає різниці батька, дитина, чи це буде керівник, працівник. От є одна дуже цікава історія, да, от керівник іде і прямо бачить свого підлеглого, що він палить прямо біля знаку «Небо вибір». Він міг би сказати, да, не були, там вигнути його, звільнити, оштрафувати, ще чим зробити. Але ось він використав саме цей метод позитивного такого якогось, ну, ставлення. Да? Він дає йому цигару, ну, дуже гарно, да? І каже, піди, будь ласка, покори на вулиці. Після того, ну, це реальна історія, цей працівник більше нікого там не палив. Тобто, ну, воно працює. Тут треба просто дати креативність. Немає такого, що все працює на 100%. Немає. Так, звісно, теорія. Супер, воно працює на співробітниках, воно працює на дітях. Ці техніки порівняно зі мною. Тобто ви можете це втілювати, а тут треба подумати нашим мозком, адаптувати це в життя. Тому що без цього, якщо ви не роздумаєте стратегію, воно не буде працювати. Так. У мене є просто техніки мотивації. Зараз я ввів в ринок України американську мотивацію в стилі українського такого ритму. Що я хочу сказати, у мене для вас подарунок. В кого інколи буває от брак енергії, брак зусиль, брак... Кожен день молоде, коли так все просідає, і нічого не хочеться робити, але ви хочете результат. А відповідно результат не формується, тому що десь йде блок. У вас буває. Давайте піднімемо чесно, але давайте будемо чесні. Ну, за всі. Супер.
мене це також є. Я зараз проходжу навчання на ринку американському, там є багато спікерів. От чому саме американська мотивація, так? Коротко скажу. Тому що там залучаються техніки, залучається музика і залучається також ораторством, тобто спікерством. Більшості, ви знаєте, музику ви послухали, запалилися, і вона не швидко проходить ця мотивація. Було таке у вас? Щоб послухали трек, запалилися, і воно потім посіло. В американському стилі це робиться музика, техніка і плюс спікер виступає і дає інформацію. Це запалює трошки довше часу. Саме таку мотивацію я вів зараз на ринку України, вона українськомовна. І хто мені долучиться в друзі і кине мейл свій, я дам безкоштовно ці відеоуроки, це ціла серія відеоуроків, яка допоможе вам пойти. Це такий суто мотиваційний спіч. Ви можете долучитись у Facebook, Instagram або ВКонтакті. Так, вас повідомлено за що. ВК? ВК.